Доброго дня! Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» продовжує роботу на своєму каналі. На часі інформаційний випуск студії ведуча Світлана Поробок. На 5% або на 48 копійок здорожчали хлібобулочні вироби Хмельницького хлібзаводу. Таку ціну запровадили з 1 серпня. Про це повідомила заступник директора з виробництва підприємства «Хмельницькхліб» Олена Романенко. За її словами, головна причина – підвищення цін на борошно та на його перевезення. 8-річного хлопчика, який травмувався у дорожньо-транспортній пригоді за участі 3 автомобілів, випишуть з лікарні. Про це повідомив головний лікар Чемеровецької центральної районної лікарні Іван Лаврентів. Стан дитини лікар оцінює як задовільний. Всі живі. Дитина перебуває в травматологічному відділенні, але це тільки був нічний нагляд. Зробили рентген-снімки, переломів немає, зашили ранку. Там десь поверхнева була така, на правій голіні, а на лівій голіні був ушиб з крововилимом. Скоро дитина піде за. Стан водіїв Кіа та Део лікарі розцінюють як середньої важкості. Один чоловік з переломом стегна і відривом головки кульшової кістки. Один чоловік з закритою черепно-мозговою травмою, але стан його середньої важкості. Ще один чоловік, закрита травма черепної порожнини, але без розриву паренхематозних і полих органів. Жінка, там незначні ушиби. Аварія сталася вчора, близько 9-ї вечора, біля села Свіршківці Чемеровецького району. За словами керівника прес-служби Нацполіції області Інни Глеги, зіткнулися 3 автомобілі. У дорожньо-транспортній пригоді травмувалося 5 осіб. 53-річний водій автомобіля «Кіа» не обрав безпечної швидкості руху і під час виконання маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення одночасно з 2 автомобілями ВАЗ-2104 та «Део Лану». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травми різного ступеня важкості отримали сам водій «Кіа» та його 30-річний пасажир, 38-річний водій «Ваза» і його 6-річний пасажир, а також 33-річний водій «Део». Усі потерпілі госпіталізовані до Чемеровецької райлікарні. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років, позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років також. Очікуємо результати аналізів крові на вміст алкоголю у крові водія, якого підозрюють у спричиненні ДТП. Глиняний посуд за давньою технологією виготовляє гончар Микола Величко в селі Григорівка Старокостянтинівського району. Чоловік запрошує бажаючих відвідати майстер-класи та переконатися в екологічності виробництва посуду та натуральності його складових. За процесом виготовлення кераміки спостерігали ми. Тільки глина, натуральна сировина і покриття полива, боросилікатне скло. То оцей посуд якраз найекологічніший. В ньому нічого ніколи не цвіте, ніякі бактерії не заводяться. За ним легко доглядати. Можна мити в посудомийках, можна ставити в мікрохвильовку, можна ставити в духовку, в піч. Він все витримує. Микола Величко для виробництва глиняних виробів використовує гончарний круг. Інші, новітні й простіші техніки виготовлення кераміки гончар, каже, не сприймає. Є в тій самій кераміці литво, це можна зробити форми і лити вироби в тій формі. Але вони будуть як з-під конвейера, як штамповка, однаковісінькі всі, не буде ніякої індивідуальності в кожному виробі. А за кругом ти сидиш, ти кожну річ, вони ніби однакові робляться. Але вона кожна відрізняється одна від одної чимось там, на якийсь міліметр більша, менша, десь глазур лягла не так, десь от з-під пальців залишаються оці боростки, вони всі різні. І кожну ти, як би сказати, наповнюєш своєю енергією. Гончар каже, оцінити ручну роботу здатні не всі. В магазині я чашечку за 40 гривень куплю, а чого у вас вона коштує 200 гривень. Їм не докажеш, що ця чашечка зроблена в 10-мільйонному екземплярі, вона однаковісінька, з-під конвейера там по сотні тисяч в день виходить таких чашечок.
А цих ручної роботи кожна вручну зроблена, і двох схожих в світі не знайдеш. Тобто ти маєш привілегію користуватися такими речами. Микола Величко каже, сприймає гончарство не як ремесло, а як творчість, без якої, каже, свого життя не уявляє. Важливо, це ніби як енергетичне наповнення йде, коли ти робиш щось своє. Микола Величко не так давно став гончарем, до того він творив у іншій площині. 15 років тому Микола Величко був поетом і працював журналістом. Одного дня він залишив на своєму робочому столі віршовану записку. Пішов шукати правду, не повернусь, доки не знайду. Після чого залишив журналістику і кардинально змінив своє життя. На запитання, чи не має він намірі повернутися до літератури, теперішній майстер гончарства відповідає. Це ж не означає, що я не буду взагалі писати нічого. Швидше за все буду писати, але пізніше. Можливо, зараз я набираюся якогось досвіду життєвого, щоб написати щось серйозніше, навіть якийсь роман. Якщо людина чимось займається, потрібно займатися повністю, віддаючи себе тому тій справі, бо це буде нечесно саме по відношенню до цієї справи, якою ти займаєшся, і в першу чергу до самого себе. А поки майстер запрошує всіх Миколи на гончарню на майстер-класи поглянути, як виготовляється глиняний посуд та спробувати самому. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділяцентр. Хмельничанка Ірина Марс братиме участь у фіналі 12-го конкурсу «Міс Україна Всесвіт-2018». Відбудеться він завтра в Києві. За титул та корону «Міс Україна Всесвіт-2018» змагатимуться 18 претенденток, які попередньо подали заявку на конкурс і пройшли кастинг у Києві. За словами Ірини Марс, попереду в конкурсанток три етапи, за підсумками яких оберуть переможцю. І саме вона представлятиме Україну на конкурсі краси «Міс Всесвіт-2018», який, нагадаю, відбуватиметься 19 грудня у Таїланді. У нас буде три виходи. Перший вихід – це в коктейльних платях, другий вихід – у купальниках. Ну і все це докупи, так можна сказати, разом взяти, вони вибирають вже вісьмох дівчат. І вже на самому фіналі це ми виходимо в вечірних платях, останній вихід. Нам будуть задавати, так би мовити, інтелектуальні питання. Я настроєна особисто на перемогу, тому що я насправді хочу перемогти. Для мене це буде, для мене це дуже важливо. І я насправді хочу і свою країну в майбутньому представити на вищому рівні. Я і хочу насправді виграти «Міс Всесвіт». І тому я вже одразу йшла з таким конкретним завданням для себе – виграти «Міс України». Дві команди учасників АТО – фортеця Кам'янця-Подільського та Поділля АТО Хмельницького – зустрічалися в товариському матчі в Кам'янці на стадіоні Тонкачеєва. Голова Кам'янець-Подільської міської федерації футболу Євген Слабунов повідомив, у першому таймі футболісти Поділля АТО відкрили рахунок, а в другій частині гравці фортеці відповіли трьома голами. Рахунок матчу 3-1 на користь господарів поля команди фортеця. За словами Євгена Слабунова, організувала змагання Федерація футболу учасників АТО. Матчі відбуваються щотижня у 42 містах України, і ці змагання в рамках програми психологічної і фізкультурно-спортивної реабілітації учасників бойових дій з 2015 року. Команда «Хмельничанка» виграла міжнародний турнір з волейболу серед ветеранів, що два дні тривав у Хмельницькому, розповіла заступник голови у Хмельницької федерації волейболу Ольга Фурман. Друге місце посів столичний клуб «Аеропорт», третє – львівська «Омега». Гравець «Хмельничанки» Ірина Гвоздікова каже, команда участь у турнірі брала не задля самої лише перемоги. Ми без нього не можемо жити, це наше життя, волейбол – це не тільки волейбол, це ми дуже давно всі друг друга знаємо. Десь колись пересікалися, щоб по молодості грали в професійних командах. І ми просто зустрічаємося раді того, щоб поспілкуватися, зустрітися, обнятися, поцілуватися. Хлопці, дівчата, ну просто супер, емоції зашкалюють. Хмельницький «Новатор» став срібним призером міжнародного ветеранського турніру з волейболу серед чоловіків віком старші за 45. Перемогу в цій категорії здобув чернівецький клуб «Ельдорадо». Загалом медалі розіграли 15 команд. На цьому наш випуск завершено. Більше новин у вечірніх випусках. Зустрінемося о 19:00.